Поїсти, зарядити гаджети, підстригтись та сховатись від ворожих обстрілів. В Гуляйполі запрацював перший пункт незламності. Антоніна Васецька прийшла сюди вперше, аби випрати речі. Дрібні якісь речі, я стираю руками, а це дуже великі простині, ну, все таке. Ну, прийшла, мені тут дуже подобається, гостили кофом, зефіром, я отримую удовольствие, я бачу телевізор, який півтора года вже не бачила. Он сусідка сказала, он діти позвонили, в них інтернет є, ото такі новини, а в основному ніяких новин. Ілона Трусова разом із родиною евакуювалась з Гуляйполя на початку Великої війни. Втім, каже, до рідного міста приїжджає щомісяця, аби приглядати за будинком та ремонтувати те, що пошкодили ворожі обстріли. До пункту незламності приходить, аби поїсти, відпочити та поспілкуватись з іншими мешканцями міста, які тут залишаються. Ви бачили, що Гуляйполе розбите, мало того, центр, кожна хата, в мене додому... Два прильота. Це тільки в двір. Добре, що хата стоїть, із-за чого якби мене тягне ще в хату. Пані Наталія – волонтерка пункту незламності. Каже, відповідає за кімнату з пральними машинами та душовими. За її словами, серед місцевих сюди черга на кілька днів вперед. А ті, що люди в підвалах живуть, там взагалі ж дуже тяжко. Ніяких условій. Вони зараз і раді, і купаються, і стираються. У нас в душових кабінках ми ставимо шампуні, моющі, приходять дідушки старенькі, даємо їм станки. Після кожної, хто покупався, одразу ми дезінфіцируємо, ми їм хлоркою усе. Світлана Філімоненко працює тут перукарем. Жінка каже, практики не мала давно, втім руки ще пам'ятають. Нині щодня підстригає від 10 до 15 людей. Більшість чоловіків так, але жінки приходять, просять і філіровочні ножниці, щоб там були, а ви не відкриєте тут пункти, щоб було і манікюрний салон. Одна на батарейках, а одна електрична. Мені обіцяли привезти весь набір перукарський. Керує пунктом незламності Сергій Дерев'янко. Каже, по проведення домашнього господарства сюди приходить щодня, аби допомагати. Кури, качки, гуси, четверо собак, 8 котів прибульних. Ну а що? Вони теж живуть. Чоловік каже, не всі жителі Гуляйполя мають можливість дістатися пункту. Не було з дітьми, то що бояться дітей під обстріли, ну, можна ж попасти під обстріли. Пожилі люди, які погано ходять, вони бояться прийти сюди до нас. Приходять хлопці або там жінки, які той. І ми їм даємо також передати в підвал, який погано ходить. Пункт незламності в Гуляйполі відкрили тиждень тому за допомогою волонтерів, розповідає голова Гуляйпільської територіальної громади Сергій Єрмак. Наразі в місті залишається жити 1400 людей, серед них 11 дітей. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.